Виконуємо дії для наступних двох виразів. Маємо частку двох дробів. Треба частку замінити множення на дріб, обернений до дільника. Розділити на А, В на Б, В на А. Ну, а тепер можна виконати послідовно дії. А в степені n плюс 1 ми ділимо на А в n. Показники віднімаємо. Б в степені n плюс 3 ділимо на b в степені n, показники віднімаємо. C в степені m ділимо на степінь m плюс 2, показники віднімаємо. D в степені m плюс 1 ділимо на d в m-овому мінус m. Дорівнює. N мінус N – 0, плюс 1. Маємо А в першому. Б. N мінус N – 0, плюс 3. Б в третьому. С. М мінус N – 0 у мінус другому. Д. М мінус N – 0 в першому. Отже, можна записати в такому вигляді. Чисельник А, Б в кубі розділити на С в квадраті та помножити чисельник на D. Вираз спрощено.